Поет, перекладач, мислитель, літературний критик та громадсько-політичний діяч. Він є феноменом і в українській літературі, і в українській історії. 28 вересня 90-літній ювілей відзначатиме Дмитро Павличко. Урочиста академія, присвячена цій даті, відбулася у НВК номер 7. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними. Пісня «Два кольори» – одна з найулюбленіших серед українців. Ці рядки Дмитро Павличко написав 55 років тому, на тоді у доробку майстра було вже кілька поетичних збірок. Не полишає творити донині, знайшли у його творчості відображення і останні трагічні події, що сколихнули усю Україну. Павличко як поет в мене не розділяється від поета, публіциста, письменника, людини, яка боролась, людини громадського діяча активного зараз, тому що справді його особистість непересічна. Такими заходами, який був сьогодні у нас в нашому навчально-виховному комплексі, ми намагаємось достукатись до не тільки до дітей, достукатись до кожного з нас з тим, щоб створити Україну тут і зараз. Захід, який сьогодні відбувся в НВК номер 7, він перевершив всі мої сподівання. Тому що тут не було запрошених, знаєте, тих народних артистів, заслужених. Це все їхніми власними силами. Урочисту академію школярі готували разом з викладачами, збирали інформацію, вчили вірші та пісні. На сцені цього дня виступили учні молодшої школи, старшокласники та самі викладачі. Дуже важливо пошановувати поетів, які є нашими сучасниками, як вже не раз було сказано тут, які живуть тут і зараз, і тут і зараз творять нашу історію, нашу літературу. І я вважаю себе особисто відповідальним, тому що я брав активну участь в підготовці цього заходу, було надзвичайно цікаво. Я сьогодні читав вірші про зайчика. Я багато читаю віршів, але цей мені дуже сподобався. Мені подобається його лірика зі збірки «Не зрадь», яка соціально-публіцистична. Тобто уся ця направлена на підняття українського народу, на заклику до їхньої волі, мужності. Ось в такому форматі це найбільше подобається. Дмитро Павличко – поет різножанровий і тематично розлогий. Лірична та філософська поезія, балади, притчі, поетичні твори для дітей. Про себе в одному із віршів скаже: «Я є Дмитро Павличко із Топчатова, стрілець УПА із сотні Спартана». У цій фразі увесь він, бо через усе життя проніс найщирішу любов до своєї рідної землі, своєї України. 1989 року саме Дмитро Павличко став першим головою відновленого товариства української мови імені Тараса Шевченка. Дмитро Павличко і «Просвіта», товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» – це те, що не то, що відділити, а відірвати один від одного неможливо, бо це… Це просто ідеальна, майже абсолютна гармонія духу. Переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні. Ольга Несмянова, Ірина Митюк. Новини міста.